Делегація з Тернопільщини взяла участь у багатотисячному мітингу в рамках акції «Не дамо вкрасти землю», що проходив 7 червня під стінами Верховної Ради. Представники аграрної партії ініціювали та зібрали понад 3 мільйони підписів проти впровадження дикого ринку землі, серед яких 120 тисяч привезли із Тернопільщини. Мітингувальники ухвалили резолюцію, у якій вимагають продовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення до завершення повноцінної та комплексної земельної реформи. Ми вимагаємо завершення АТО, повернути контроль українською владою над всіма територіями нашої держави. Сьогодні ми маємо економіку країни зрушити з місця, ми маємо підняти, вивести ВВП країни хоча б на середній рівень, після цього можна відкривати ринок землі. Також аграрії вимагали припинити антитерористичну операцію та відновити кордони держави Україна, як передбачено в Конституції. Після чого виробити чіткі правила продажу землі з урахуванням інтересів українців та українського аграрного бізнесу. Сьогодні аграрії зібрали всю країну. І не важливо, хто ти є, чи ти лікар, чи художник, чи письменник, чи ти аграрій. Але саме головне, що ти єси з тої землі. Ми родилися на тій святій українській землі. І ми сьогодні виступаємо проти продажу землі. Ми сьогодні проти дикого ринку землі. Завершили акцію проти дикого продажу землі розгортанням великого прапора аграрної партії перед стінами парламенту.